Опорний заклад загальної середньої освіти села Глибокий Потік, що в Солотвинській громаді на Тячівщині, найбільший у селі. Навчання тут ведеться румунською мовою. 1 вересня 470 учнів школи повернулися в затишні класи. По-особливому хвилюючим і радісним цей день став для першокласників та їхніх батьків. Педагоги налаштовані на ефективну працю, кажуть, до навчального року готові. Якщо розказати про матеріальну технічну базу в школі, у нас, я можу сказати, що на 98% забезпечено. Перший, четвертий клас по філі, 7 комплектів, повністю забезпечено мультимедійними дошками, обладнання, тобто на 100%. У нас кадровий потенціал дуже хороший. В цьому році ми взяли теж математику, профіль математики взяли. З Днем знань і початком навчального року освітян та школярів Глибокого Потоку вітали поважні гості. Зокрема, голова Закарпатської облдержадміністрації Анатолій Полосков, консул Румунії в Солотвині Флорін Граціан Пирву, голова Солотвинської громади Василь Йовдій, Тячівської районної ради Юрій Баріндя та інші. Щирі побажання успіхів у навчанні від гостей педагогів лунали на адресу героїв сьогоднішнього свята – першокласників. А педагогам бажали наснаги, здоров'я та пошанування в суспільстві, море квітів, усмішок і подарунків. Такою була святкова атмосфера. Голова Закарпатської ОДА урочисто вручив директору школи сертифікат на мультимедійні дошки та ігрові набори «Лего» для молодших школярів. Наш край багатонаціональний, і ми вирішили так, щоб керівництво обласної адміністрації сьогодні відвідало школи, де навчаються всі національні основні меншини нашого Закарпаття. Тобто ми були в угорській школі, були в румунській, були в словацькій, звичайно, в українських школах. Також. До того ж, в Глибокий Потік, це був перший взагалі приїзд голови обласної державної адміністрації, і важливо знати, чим люди живуть, що в них болить, чому вони радіють. Школа знаходиться в чудовому стані, дуже прекрасний педагогічний колектив, навчання проводиться румунською мовою, але навчають українську мову, і все це дуже органічно, діти володіють українською мовою. Директор закладу освіти каже, це єдина школа нацменшин в Україні, яка за результатами ЗНО посідає високу позицію в першій половині загальноукраїнського рейтингу і переконує, державною мовою володіють усі вихованці. У нас ніколи не було проблем, щоб знайти державну мову. Навпаки, у нас батьки і учні всі хочуть більше навчатися на державній мові. Рідна мова є рідна мова, держава гарантує нам навчатися на рідній мові, але поряд з державою. Як зазначають у дирекції школи, чимало надій покладають на будівництво нового корпусу з актовою та спортивною залою, щоб зробити умови для школярів більш комфортними. Сподіваються, що це питання з допомогою місцевої влади буде вирішено вже найближчим часом.